більшість людей, більшість молодих людей не знає, що вони хочуть. І мені здається, що католицький університет дає дуже добру, і взагалі богослов'я і філософія дає дуже добру основу для будь-якої подальшої спеціалізації. Воно дає тобі розуміння світу, воно тобі дає розуміння взаємовідносин між людьми, воно тобі дає вміння вчитися і дає світогляд. І то є найважливіше. Спеціалізація, дрібничка. Людина буде шукати свою спеціалізацію і міняти її протягом життя, може міняти декілька разів. Відповідно, неважливо, яку ти маєш спеціалізацію. Ти можеш дуже скоро на будь-кого перевчитися. Але питання, чи тебе навчили перевчовуватися. Ні, чому я взагалі вирішив так? Тому що не було грошей дати хабаря, щоб поступити в інший університет. І, в принципі, перед тим я вчився в спеціальному ліцеї, такому Василіанському, якого зараз вже немає, який закритий. Ну і після того ліцею, так позамовчування якось, ну куди можеш піти без хабаря і корупції, ну можеш попробувати в католицький університет. Ну, розумієте, проблема в тому, що я не був добрим студентом. І протягом навчання мене мали вигнати з навчання, тому що я не вчив грецької мови. Але якось так дякувати Богу, я хочу подякувати університету, що мене не вигнали з навчання через те, що я дуже зле вчив грецьку мову. Коротше, я наскладав 300 доларів, ще 700 позичив і за 1000 доларів купив собі вас 21 0 копійка. І на тій копійці я був, звісно, крутий пацан, тому що машини там мали тоді не забагато людей, ну, але треба було гроші віддавати, якось треба було мені би заробляти на хліб насушний, то я пішов таксувати. І я насправді, як почав таксувати, я не вмів їздити навіть нормально. Мені машина там шарпалась, глохла, я не знав дуже вулиць, бо я хлопець провінційний з Жовпи. І там перші клієнти, як сідали, і машина дуже дьоргалась, то я мав дуже строгу відмазку. Я казав, щось свічки барахлять, а насправді я не вмів рушити нормально. Так. Я в першу чергу хочу подякувати університету за середовище, яке він мені дав під час навчання, за середовище, в якому ти бачиш, що справді ти можеш зробити набагато більше, ніж ти собі думаєш. В тому середовищі ти бачиш людей, які хочуть чогось зробити, щось зробити і хочуть зробити щось не тільки для себе. Ви то точно в інтерв'ю не запустите.